Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю. 15% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Є знижки до Дня Незалежності на Декателен. 15% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Друзі, у нас тут вже залаштункові розмови почалися. А все чому? Тому що в нас є класна традиція збирати у студії сніданку повний комплект українських медалей з цієї Олімпіади, з Парижу, Олімпіади 2024. І тут вже, власне, було і срібло Ірини Геращенко, і командне золото та особиста бронза Ольги Харлан. І з нами на включенні фактично була Ярослава Магучих, наша легкоатлетка. Вчора були дві золоті призерки – Аліна Комащук і Юлія Бакастова, наша збірна фехтувальниця. А от сьогодні в студії сніданку сьома олімпійська нагорода, і це бронза з греко-римської боротьби. Ну і, звичайно, її володар Жан Беленюк. Так що, Жан, ти не перший у нас, але ми тебе дуже чекали, правда. Ще раз перемогою. Вітаємо тебе і дякуємо, що прийшов, правда. І ми просто, знаєш, перед екранами дивилися за кожним твоїм рухом, тому що все, що ти робив, стало в результаті історичним. Абсолютно. По-перше, ти повний кавалер усіх нагород. Повний комплект. Давай їх зараз покажемо людям. Оце остання, оце остання паризька бронза. Покажеш її? Давай. Так. Да, мені давай. Показувати. Бери. Можеш отак навіть, знаєш, в кадр показати, ну, красиво, та, а ми візьмемо повірили, інші. Та. Ось це срібло Ріо, правильно? Так. Так, у мене золото Токіо, ну і в Жана бронза Париж 2024. Ось такий, друзі, комплект. Наш повний кавалер. Слухайте, ще не розвінчали міф про те, що паризька найважча. Це неправда. Я от не знаю, прям може там якісь грами. Вони всі важкі. Щось парижани надурили трошки нас всіх. Ти зараз в якому стані емоційному? В піднесеному, в принципі. Піднесеному, так? Ти вже відійшов трішки від Олімпіади? Трошки відійшов. Дуже якби радію тому, що вдалося привезти медаль. Ось, тому що, повертатися без медалі це сумно. Ось. І взагалі-то всю ту роботу, яку ми проробили з тренером, з командою протягом певного часу, і воно вилилося в певний результат, ну, якби я цьому радію, тому що... А ти ставив собі результати якісь, там, заздалегідь, мовно кажучи, план, KPI якийсь? А справа в тому, що, ну, в спорті це такого не поставиш, тому що ти можеш бути максимально готовий, але щось пішло не так, і все, і немає результату. Тобто ми бачимо, скільки нас талановитих спортсменів, але не можуть реалізувати себе саме на Олімпійських іграх. А чому? Нерви чи випадок? Нерви, так, підготовка. Буває, що травма, напередодні змагання. От я вивихнув напередодні Токіо, вивихнув плече. Тобто і була травма, але слава Богу, що вдалося відборотися, ще й виграти золоту медаль. А буває таке, що така травма, яка не дозволяє тобі вже боротися, тобто там перелам, до прикладу, чи ще щось, або просто, ну, навантаження психологічне, тому що коли ти спортсмен, на якого покладають надії, всі від тебе чекають результату, і ти сам себе вантажиш з цим, ти кожен день прокидаєшся з тими думками, що ти повинен повернутися з медалью. А твоя порада? Треба відпустити це? Взагалі забути, взагалі. Ти нікому нічого не винен. Ага. Ти приїхав сюди отримувати насолоду. Ось. Як буде, так і буде. В тебе є рідні та близькі люди, які тебе підтримують, незважаючи на те, який буде результат. Ось я себе і це найголовніше, так? Жан, ми вийшли на вулиці, хоч і запитали людей, що вони про тебе думають. Ти кажеш, про всіх забути, та-та-та-та, а вони-то тебе не забули, вони тебе пам'ятають. І ти знаєш, мені здається, що вони тебе б любили і приймали б, навіть якщо ти нічого не приніс. Чи впізнають Жана Беленюка, що про нього думають? Давайте зараз подивимося. Ми вирішили поспілкуватись з українцями і дізнатись, чи впізнають вони цього чоловіка на фото. Пан Савелій одразу впізнає нашого чемпіона. Він зараз бронзу взяв за останній в Парижі. Перед цим було Токіо золото, і перед цим у нього, по-моєму, було срібло. Що він тричі вже на Олімпіаді закінчив виступи, поставив тапочки на татамі. І все, їздив свого часу на свою батьківщину, звідки батько його родом. Зараз Жан в нашій студії. Передайте йому вітання і побажання, будь ласка. Здоров'я і бути успішним як в спорті, так і в житті. А от дівчата Жана впізнали не одразу. Я говорю, бистро згадую, що це за футболіст, згадую, як його. Це по-любому не той 16-річний італієць, який оце новий, це наш український. А можна подзвонити чоловікові? Жан Беленюк? Ні, Беленюк. Беленюк. Відомий український видатний футболіст.
який грає за українську збірну, грає декілька років, гарно забиває голи по декілька за матч. Нападник чи захисник? Напівзахисник? Він нападник чи захисник, чи напівзахисник. Точно не голкіпер. А мені здається, що це насправді не футболіст. Жан Беленюк, він, по-моєму, він олімпійський, ось, олімпійський спортсмен. Почекайте, бо я бачила цей відос. Він зняв свої чоботики і поклав на рінг. Боротьба, бачите, дійшли. Тоді побажайте Жану, що ви йому побажали. Він зараз в нашій студії. А у нього є дружина? Дізнаємо. О, дізнаєтеся. Якщо ні, нехай знайде щиру собі українську жінку, яка буде його сподвигати, підтримувати до нових якихось починань, щоб він був щасливий зі своєю другою половинкою. Я хочу скоріше подякувати за спортивні досягнення, завдяки якому зараз знають про Україну більше, сили, здоров'я, бо спортсменам це необхідно і після завершення кар'єри. А от Поліна каже, точно не вперше бачить Жана. Ну, я знаю, я його бачила по телевізору, на «Україна має талант». Ну, хотіла йому передати вітання? Щось побажати йому? Ну, щастя, здоров'я. Ця пані хоч і помиляється з прізвищем, проте точно впізнає. Це наш олімпійський друг Жан Беленюк. Скажіть, можливо, хотіла йому щось побажати? Це саме головне – здоров'я. Здоров'я йому і... Успіхом. Дає успіхів в спорті і во всьому в житті. Доброго дня. Добрий день. Як ви думаєте, хто це? Це Жан Беленюк. Що про нього? Окрім того, що він видатний спортсмен, олімпійський чемпіон, цього року він закінчив свою кар'єру, зняв свої борцівки, закінчив кар'єру, станцював гопака. Ще він унікальний, тому що він має золоту, срібну, бронзову медалі. Це вірно. Зараз Жан в нашій студії. Можливо, хотіли передати йому вітання, побажання? Дякуємо за те, що він прославляє нашу Україну на весь світ, за те, що навіть закінчуючи кар'єру, він своїм гопаком показав всьому світу, що якби нам не було важко, ми не здаємося. Україна переможе, все буде Україна. Останнє не підсадна, це не так. Я зразу колега, ні. Круто, дуже. Дуже розчулило мене. За тобою було цікаво спостерігати. Ось, знаєш, коли ти дивився це? Ось цей портрет, намолений людьми. Відомий футболіст, слухай. Це тобі. По два голи забуваєш за гру. Можна ми тебе попросимо залишити нам автограф? Тому що у нас є величезна тут фан-група твоїх шанувальників, які насправді не можуть зараз спуститися сюди, але дуже хотіли би, щоб ти як олімпійський чемпіон отримав нагороду. Жан, а скажи таку штуку. Якщо б ти не взяв би бронзу, або взяв би золото, або взагалі не взяв би медаль, ти б з братівками зробив би те ж саме? Такий фінал красивий. Ну, якщо б золото взяв, то точно. Так. А якщо б не взяв би жодної медалі, ну, це треба, щоб момент був. Ну, якби, тут же ж головне зробити красиво, а не просто так програти, покласти борцівки і піти. Це твоє рішення просто, от імпульсивне. Ти вирішив так, ні з ким не радився? Я ні з ким не радився, але воно не імпульсивне, тому що я давно розумів, що це останні мої Олімпійські ігри в якості професійного спортсмена. Ну, мені 33 роки, наступні Олімпійські ігри будуть, мені буде 37 вже. Ну, якби конкуренція, молодь підтискає, тому треба вчасно йти. Твої тренери були готові до того, що ти... Мої тренери після Токіо були готові, що я піду, чесно кажучи. Так, але війна в тому вигляді внесла свої корективи певні, в тому числі. Тому якби залишився, і моє близьке оточення сказало, що якщо я маю в собі сили, відчуваю ще раз спробувати і повторити результат, то ти повинен це зробити, тому що після ти вже не зможеш цього зробити, а потім будеш жалкувати, що ти не спробував. Ти кажеш, молодь збирає. Жаліти не буду. От це ти про стову молодь? Чи в Україні є на кого покластися потім? Така буде школа? Тому що багато хто зараз переживає, що от зараз от наша золота історія йде поступово, ну, через вік, а далі нікого немає. Ну, зараз проблема, що через війну багато хто виїхав з країни, і саме молоде покоління, воно зараз з батьками знаходиться в інших країнах, починає там займатися різними видами спорту. І не факт, що повернеться. Так. Ось, і це найголовніша проблема. Ось, але в будь-якому випадку в нас глибокі традиції саме і в боротьбі, у нас наразі є на кого полишати збірну, ось, і я сподіваюся, що ситуація буде змінюватися, економічне зростання дасть поштовх, що люди почнуть повертатися назад.
після нашої перемоги, і що покоління борців і інших атлетів, які у нас прославляють Україну протягом вже більш ніж 30, ну, за час нашої незалежності, вони все ж таки будуть і далі прославляти її, гідно тримаючи прапор. Все для цього Жанна, що далі у тебе? Політика? Ну, свої обов'язки в якості народного депутата буду продовжувати виконувати. Ось то, головна зараз задача, ну, моя відповідальність – це розвиток спорту і молоді. Ось тому і буду цим профільно займатися. Буде далі, зараз так? Більше часу на це і більше часу на особисте життя, тому що його взагалі не було по суті. Так, слухай, якщо повертаємось до особистого життя, підхоплю те опитування, дружина або дівчина є? Давай так, зараз. Немає. Якщо буде дружина, то всі дізнаються. Не скажу, я на провокативні питання не відповідаю. Провокативне питання – це попереду. Від Ігоря Циганика у нас є. Ну, давай тоді невеличкий такий, знаєш, бліц опитування або тест. Ми тобі ставимо запитання, ти відповідаєш коротко, так або ні. Перемога на Олімпійських іграх – це лише питання таланту? Таланту, везіння, характеру, тобто, щоб все склалося. Олімпійські ігри – це треба, щоб все склалося, як правило. Професійний спорт калічить? Так, ні? Ну, в певній мірі так. Олімпійська медаль – це найвище досягнення для спортсмена? Ну, в нашому виді спорту однозначно так. Угу. Я думаю, що в багатьох, переважно більшість, так. Олімпійські ігри – відповідальність перед країною? Однозначно. Ну і великий спорт – це завжди велика політика. Однозначно. Так. Однозначно. Так. Тобто, якщо правильно ми тебе зрозуміли, то зараз ти зосередишся на собі, на конкретних обов'язках, які ти зараз виконуєш в парламенті. Але все-таки, Жан, глобально, от ти думав про себе, там, Жан, за 10 років? Це що? Це мені от часто задають подібні питання, але мені складно на них відповісти, тому що в умовах війни прогнозувати щось достатньо складно. І зараз головна задача, я думаю, що кожного українця, це зробити максимум від себе для того, щоб допомогти країні в такий скрутний момент для нашої майбутньої перемоги. От я тільки що бачив Тараса Чмута, ось, і тільки що йому подякував за те, що за його ініціативи, тому що я слідкую за цим всім. Ось, і дуже класно, що є такі люди, які роблять максимум від себе, допомагаючи армії, допомагаючи нашим військовим. Тому головне це наразі я бачу. А далі вже, я думаю, що я точно не загублюся, тому що я, ну, мені здається, достатньо якби комунікативна людина і те, що вмію, мінімум буду тренером. Ну і твій голос у світі спорту має значення, і як сказав Ігор Циганик. Не хотів цього питати, але Ігор попросив. Да? Чому не хотів? Тому що це окрема велика розмова, може окремо якось поговоримо. Що у тебе з Гудсайтом? Руки не потиснули. Він тебе не включив в офіційне привітання. Це не офіційне привітання, це його соціальні мережі. І він може включати, кого він забажає. Ну, просто всі є, тебе нема, так? Ну, так. У нас давно з ними такі, якби... Ми в курсі, так. Напружені стосунки. Да. І, ну, просто, ну, це більше особисте чи професійне? Ні, це, я думаю, що симбіоз особистого і професійного. Так. Тому, ну, ось такі взаємовідносини. Окей. Слухай, ну, да, не будемо зараз рано. Цей не про це. Ти прийшов з медалями, ти нагадав нам той успіх, який у тебе був, ще прийшов зі свіжим до нас зараз. І ти знаєш, просто як реагують люди на олімпійців, як вони бачать цьому живу надію, коли все важче і важче щось тримати за щось. Тому спасибі тобі величезне за це. Що б ти собі не загадав? Як би не залежало від обставин зовнішніх, хай у тебе все вийде, що б ти не робив. А ми дякуємо традиційно просто хочемо, да, щоб по той бік екрану, так, і тут, щоб всі поаплодували Жану. Дякую. Жан, це тобі. Вибач, якщо не долюбили колись, та долюбимо обов'язково. Але країна має знати своїх героїв у світі спорту. Обов'язково, друзі. Спасибі тобі, Олега. Дякую. Клас. Жан Беленюк, далі сніданок триває, бути з нами, головний ранок. Ми повернемось.